У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті ремонтують дороги. Якісні автошляхи сприяють безпечному, комфортному пересуванню та підвищенню туристичної привабливості краю. Аби нещодавно відновлене полотно слугувало довше, фахівці розпочали влаштовувати елементи системи моніторингу за станом доріг та умовами руху. Зважування у русі ВІМ на Н-13 Львів-Самбір-Ужгород поблизу села Невицьке. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз встановлюють покриття, датчики зважування, визначення скатності коліс та індукційних петель, що виконують ряд інших функцій. Загалом система дозволить уникнути понаднормового навантаження транспорту, а тому і руйнування відремонтованих маршрутів регіону.